у Гирокьяні. Ось моя рука, ну, ось листочок, да? Можете уявити себе. Не до гори, не помолодше, десь упав. Пожаліли, лишили. Гірки. Кумба. Белагро. Вентиляція, обігрів. Він ще тільки впроваджується виробництво, бо він без назви, от, але показує досить хороші показники. І плід такий, як потребує на експорт Європа, от, темніший. От, і регенерація дуже відмінна. А то мама не користується? Ні. А якісь біопрепарати, там триходермін? Нема на сьогодні. Такого нічого не те. Ну, в корінь, в корінь. Досвідчуєте лише перець, так я зрозумів? Що? Перець. Досвідчуєте лише перець? Ні, нічого ми не досвідчуємо. Просто тут посадили. Розсаду досвідчуємо. Перець. Просто на розсадному відділенні. Це для того, щоб не гуляли, площа не гуляла. Інженер на мене сердиться, звісно, що ми там садимо, бо потім треба проявити. Це різні гібриди. Де вони не розсипаються. Thank you.